Так. Хрень с Дэдпулом. Can I ask a favor? Thanks, Hunter. Накидайте мені ще десяток тих обілок, які мені просто нахер не потрібні. It turns out Tony does occasionally make useful contributions. Essence of power. Так, а тепер що за челенджі тут з'явилися? Ага. Типу потрібно підвищувати левел дружби з героями для того, щоб відкрити доступ до випробувань полуночного сонця цього, і можна відкрити нові костюми полуночного сонця і легендарні абілки. Угу. Окей. Окей, я готовий. Знищити кристали. Угу. Угу. Ага. Серйозно? Прикол. Прикол. Ха. І що таке Whisper of Memory? Ага. Це мені потрібно їх. Їх закидувати так, щоб вони потрапили в кристал.
Цікаве лайно. Ну, я думаю, що це... Це все, що я можу зробити. Зробити фото. Просто, а як мені це зробити? Я, ну... Може, я просто не доганяю? Окей. Окей, я зрозумів. Ну. Я так думаю. Не, ніхера.
Або хіра, так, ну, окей. Один кристал. Зрозумію, як це робити. Не дуже то й важко, а от Blade Storm. Це я прям візьму. Так, і. Legendary Combat Suit відкритий і пасівка легендарна. Прикольно, інвіст можна отримувати тепер. Прикольно, прикольно, що, дайте дві. Just hope you brought me something interesting. Thank you, Hunter. This will do nicely. Give me a sec. Okay. What's up? От я отримую нові скіли для Дедпула, а чому я їх ніде не можу покращити? Я цього не розумію. If this thing behind me turns into a giant gateway to ancient Egypt, I'm quitting. Так, а де взагалі це відкрилося тема? Ага, воно там, я бачу. Так, ходи на сюди. В
Значить, сюди я знайшов нові кольори, так. Де я прям до хіріща знайшов нових кольорів. Чим це відрізняється? А це по типу білий, а це сірий, окей. Написано ціна 200, бай за 150, а зніметься все одно 200. А, ні, все за 150, так? Ясно, поки що залишиться так, як є. Ну, я думаю, до таких же доросла, так? Такі ще рано, походу, носити. Ясно, я думаю, це на потім я залишу.
Так, тут quick slash. Я думаю, можна замінити на просто slash. Поліфлейм поки що можна просто на квік слеш теж поміняти. А от Блейдсторм. Блейдсторм я би взяв би. Так. Але не зараз точно. Так, а ну-ка зробіть мені севедж карту. Allow us to assist you. All right, here's the plan. I'll hit this thing with the big hammer. All right, now we're talking. That's all I can expect of your contribution then? No materials analysis, no tactical projection. Good day, Hunter. Practice makes perfect. We need any advantage we can get. We've got plenty of tricks for old dogs. No excuses. 5.
Так, окей. Що я можу розібрати? Без проблем, ніякого байнду. Ready for more? Caretaker said I need to be a team player. So I guess I'm letting you choose for me too. О, Дедпул з'явився. Ну нарешті, а? Нарешті. Але я вибираю поки що Блейда. I still say we should have built a firing range first. Ой, я б теж не проти, щоб тут тир у вас був би, але поки що щось не видно його. Куди можна приткнути би. Я думаю, знайдемо місце обов'язково. Так. Тепер можна сходити і зробити завдання. Put a priority. Thanks, Hunter. Я чомусь не здивований, що там і Блейд. Іде. You know how boring solo jobbing by yourself is? Come on! No way. You're too distracting. I need to be focused out there. This could be a great bonding experience for us. We could touch steaks. Blade, you should bring Deadpool. Ha! See? Let me go put on my vampire hunting undies. Thanks a lot, Hunter. I had to learn to work with you. So should he. But you aren't Deadpool. Так, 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 так. Так і вийшло. Tell me, you dead cat wrapped in cabbage? What is that? That is a Hemolisk.
The face not even a Shimalisk could love. That is a face. Because maybe that's its... Oops. Yeah, okay. Definitely not the face. It's a vampire egg sack. Which means now we're on the lookout for... Vampire bacon sack? Huh? Get it? What do we have? Так, тут, по идее, десь і Морбіус буде шнирити. On it. Or we pop that sucker like a giant zit. Yeah, no, your idea's great too. Окей, значить, потрібно гімаліски спочатку так знищувати. Try not to lose your cool with that merc. Cough! Did you forget I can hear you? That's okay. Probably just a senior moment. I wouldn't poke that hornet's nest if I were you. I'm great with fossils. She probably just needs her daytime meds and a nap. Now listen here, you little... Oh, I love you too, Grammy. Окей, надо валити гемоліст, це понятно. To bleed. And I thought man thing was ugly. Who's next? Так, тепер би пережити цей весь цей напад, так? Що там, коротше? 1, 2, 3, 4. 4 на Дедпула і 3 на Блейда. Так, де там у мене була карта? А, ну я ж її не взяв, це правильно. Це ясно. Точно, точно. Ну тоді. Тоді це тобі. Interesting.
Shemalisk aren't something you just stumbled on out in the open. There must be a major infestation here. Take time to establish. Ordinarily, something's off here. Щось мені підказує. Тобто потрібно срочно лікувати Блейда. Данка. Сказав Данке? Так, але ж ти ніяк від цього не лікуєшся, правильно? Ага. І лайфстіл. Так, ну в мене є... велика вірогідність того, що... те, що все не так погано може бути. Але оцей гематал... гемоліст оцей... щось мені підказує, що скоріш за все, це буде не дуже добре. Give the mother my regards in hell. Ясно. Нічого хорошого і то, що я зараз прочитав, взагалі не світить, скоріш за все. Тому. Тому буде так, як буде. Скоріш за все, Дедпул зараз... під'їде. Що це? Не бачу, де твоя регенерація? Славно, звісно. Just missed their mama. Get your cooties off me. Ногей. Дедпулу хана. This was supposed to be a routine operation. Окей, добре. Я спробую тоді іншу тактику. Просто забити хер на цей інкубатор.
the mother with that mouth? Get the blood pumping. Так, минус два. Минус 20 краще вже. Як мінімум. It's weirdos like these that give people like us a bad reputation. Але я щось не бачу, щоб цього стало набагато краще. Ну, хоча, в принципі, вірогідність того, що зараз комусь я наваляю, набагато більше, ніж минулого разу, так? Так, і що, і що, і що? Ну, це все. Так, there must be a major infestation here. Wouldn't it take time to establish? Ordinarily, something's off here. Значить, це буде мінус. Slowly, the plot thickens. Або це буде мінус, так? Окей, хай це буде мінус. Watch close. Fanatics are always the same. Так.
Це я можу просто добити, добити. Але мені це нічого не дасть. Бо Дедпул все одно не переживе напад. І тоді запитання. Що мені з цим робити? Так, цей докапає, так. Це і так докапає. Один, два, три, так. Ну ти все одно не переживеш, так що... Тому немає чого переживати, в принципі. Vampires at an alarming rate. Oh, these aren't the neck-biting hands he took from them. I killed most of them. Blade? I think you might be my soulmate. Don't get any ideas. I'll take a mocha latte. Don't skimp on the syrup! Так, що можна з цього витащити?
Прикол в тому, що нічого хорошого тут ніде не виточити. Sounds to me like they just missed their mama. Так, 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 так. Хоча що, я втикаю, можна, що це... Оце замінити, так? Оп. І оце замінити. І ніякий тобі квік-атак. Ну, блядь... Що? Хуйня! Хоча... В принципі... Give the mother my regards in hell. Make things interesting. Принципі. Якби в мене було три ходи, я б це витягнув би. І так. Блейд. В принципі, якщо Дедпул переживе, то тоді може все ще є шанс. Getting better every day. Just 'cause I heal doesn't mean I don't. Шанси тільки що зменшилися. Але все ще є. Так. Horrible abomination is pooping these things out. Usually they form on the feeding grounds, places where the new breed vampires leave remains. Don't puke in the mask. Don't puke in the mask. Так, тут ще більше шансів з'явилося.
at home. Все шансы проебались, блядь. Бо цього я не очікував. І це срань. Бо я сподівався на те, що я зараз відсмокчусь. Блейдовичем, а відсмоктатися ніхіра не вийшло. Тому до побачення. Blade, should we be concerned about Hemalisk spreading throughout the city? Too soon to say. Knowing our luck. Yeah. This whole team is just bursting with optimism and positivity. Supposed to be a routine operation. Routine operation пішов по пизді. Окей. Ну і ще один шанс дам. А судячи з того, що я бачу, то скоріш за все доведеться качати карти. Бо тут лайном попахує. With that mouth? Я, блядь, не туди цілився взагалі-то. Ти ж що наробив? Що, бляха-муха, наробив? Як це отак? Ну там все пропало. Прикольно, що тут ніякого бляха-муха рандому немає, а тупо, коротше, одне і те саме весь час випадає. Ти прям таке лайно підкидуєш весь час. Ну, наприклад... Наприклад... Якби отак от, отак, щоб кинути, щоб і тут зацепило, а ніяк, так?
херня. These fanatics are always the same. Да я хуя знаю, як таке можна пережити взагалі. Ну, допустим. Що з цього вийде? Good to be back.
about? Can't stop! Won't stop! Ага, так. И сотни. В принципе. В принципе, хуйня. That's one hell of a move. В принципі, хуйня те, що Дедпул точно не переживе зараз той. Я, правда, тільки що не зрозумів, як це я зробив. Але я буду надалі знати, що можна і так зробити. Здається, шанси тільки що підросли. Але не набагато, але підросли. I think you might be my soulmate. Don't get any ideas. I think you got him. Підросли на одну гранату точно. Але є невеличкий нюанс, гранати-то ніхіра немає.
Smell the rainbow! Так, стоп. Стоп. Так. Ну, в принципі. Я думаю, Блейд має це пережити. Чи ти це переживеш? Нормально. Нормально. Трошки потрібно було розібратися. З системою. Стало все на свої місця, так? It's weirdos like these that give people like us. Ти не вийобуйся, вампірчику, тобі вже нічого не світить тут. Нормально. Easy enough. Oh, good. The healing factor will fix me up. You do know I have a healing factor, right? Well done, you two. What the? I'll come with. Or should I just stay? Right. Okay. Good talk. Так, я так розумію, що я ревайв не тратив, правильно, не витратив. Значить, це нормально має бути. Я щось дивлюсь зараз на це і розумів, що я тільки що витратив цілу годину на перегравання цього лайна, і я ще більше розумію, що в мене шансів зараз все менше і менше. Thank you.
time's up for these chunks. Regards in hell. It sounds to me like they just missed their mama. Insert catchphrase here! With that mouth? It's you and me. Let's go. Strong today. Haven't seen a feeding frenzy in years. Not the vampires I'm used to killing. Aren't you normally death incarnate to them? They aren't fleeing in terror. None of this is normal. These new breed vampires don't know my name. Maybe you're slipping since you started moonlighting with the Midnight Suns.
Yeah. Keep digging. Positive vibes only. It sounds to me like they just missed their mama. Don't lose control. We won't let you down, Grammy. Give the mother my regards in hell. А може і ні. А може все не так погано, як я й думав. Навіть більше, можу сказати, все набагато краще, ніж я думав. Don't tell me. I'm gonna go with new benches. Vampires attacking civilians in plain sight? That's not vampire protocol. Okay. Yeah, no, it's really not. Do you think anyone would notice if I just left you here? They'll know. Okay, okay. You want answers? I'll call my client. Not here. Back home. Where we're safe from client bots. Home? You mean my home? The Abbey. Which is absolutely 100% not your home? Make the call. Look, it's late in Latveria now. There's that whole time zone thing. Доктор Думчик, значить, твій товариш там був, ага. Ясно, понятно. Палився. But he's a real bear when he's grumpy. Палився, спалився, Дедпул. Thank you.
Так, а на цьому можна також зробити перерву.